Відправили у СІЗО. Екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського взяли під варту до середини грудня. Таке рішення кілька годин тому ухвалив антикорупційний суд. Більше подробиць у матеріалі Даніла Снісера. Зловживання владою та декларування недостовірної інформації. Антикорупційний суд сьогодні продовжив розгляд клопотання прокурорів САП про взяття під варту екс-заступника секретаря РНБО Олега Гладковського. Його затримали 17 жовтня у кафе неподалік аеропорту Бориспіль, звідки він намагався вилетіти за кордон. Адвокати та й сам підозрюваний вважають затримання безпідставним. Не описано фактичні дії пана Гладковського, які є тим проявом змісту цієї норми. Нічого не вказується, що в протоколі про затримання, що пан Гладковський зникав і так далі, так далі. В протоколі затримання, скаргу на якого ми подали вчора, такої інформації немає. Та підозра, яка була народжена за один день, яка була протестована чи там засвідчена теж за один день. Це все є такі ж фейки, якими займалися, на жаль, наші НАБУ з лютого цього року. Там нічого не вийшло, були допити, були дії, обшуки. На жаль, нічого не вийшло Гладковського заграти. Прокурори ж іншої думки у САП встановили, що Гладковський використав посаду для отримання неправомірної вигоди. Збитки державі понад 10,5 мільйонів гривень. Прокурори просять суд взяти підозрюваного під варту на 2 місяці. Можлива застава – 100 мільйонів гривень. Ми стверджуємо, що у нас є обґрунтовані підстави вважати, що він є підозрювати його в вчиненні саме цих кримінальних правопорушень. Про що ми, я вважаю, додали достатньо матеріалів досудового розслідування, які були безпосередньо досліджені доволі детально. Своє клопотання подали й адвокати Гладковського. У ньому просять суд визначити альтернативний запобіжний захід – взяття на поруки. Ми підтримуємо позицію, що пан Гладковський абсолютно, скажімо так, цілком спроможний проводити належну процесуальну поведінку при тому запобіжному заході, який ми пропонуємо. Це особиста порука. 4 людини бере на себе зобов'язання забезпечити його належну процесуальну поведінку. Тяжкість, та навіть не сама тяжкість, а самі обставини інкримінованого кримінального правопорушення, використання особою всупереч інтересів служби доволі високого державницької посади, тобто службових повноважень. Зважаючи на значення обставин, я вважаю, що це явно є неспіврозмірним. Ні з тими обставинами, викликаними клопотаннями, ні з тими ризиками. У нарадчій кімнаті суд пробув кілька годин. В результаті вирішив клопотання прокурорів САП задовольнити. Відправити підозрюваного у СІЗО на 2 місяці. Розмір можливої застави, щоправда, у 10 разів менше за пропозицією САП – 10,5 мільйонів гривень. Даніл Снісер, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».